І через негоду дві надзвичайні ситуації сталися на литовищах Києва. Близько 8-ї вечора, одразу після злету з Борисполя, до аеропорту повернувся літак рейсу до Тель-Авіва. Таке екстрене рішення екіпаж прийняв через погіршення погодних умов. А аеропорт Києву взагалі закрили. Там літак, який виконував рейси з Анталії, під час посадки викотився за межі смуги. У літака відвалилося шасі, на борту перебували 169 пасажирів, ніхто з них не постраждав. Ймовірною причиною в авіакомпанії назвали погані погодні умови. Остаточні причини надзвичайної ситуації тепер встановлює Національне бюро з розслідування авіаційних інцидентів із цивільними повітряними суднами. Уже на окончательному етапі посадки самоліт попав в режим здвига вітру. Тобто це тоді, коли вітер міняв своє направлення. И самолетом управлять было крайне сложно. Всем пассажирам, которые нуждались, допустим, в какой-то помощи медицинской, те люди, которые должны были дальше куда-то ехать в другие города Украины, мы предоставили гостиницу и медицинскую помощь.